Доброго дня, дорогі друзі. Підводячи підсумки минулого 2022 року, варто почати з того, що з 24 лютого 2022 року система охорони здоров'я міста Одеси працювала в умовах повномасштабної війни з Російською Федерацією, в умовах військового стану, в умовах повітряної тривоги та ракетних атак. У нас додались нові категорії пацієнтів. Це ті, хто постраждали від бойових дій, військовослужбовці та внутрішньопереміщені громадяни. Реально вимагала від наших лікарів працювати у зовсім інших умовах та темпах. Однак, не дивлячись на це, медична система міста Одеси продовжувала працювати у повному обсязі. Жодна медична послуга не стала недоступною для наших громадян. І, мабуть, жоден пацієнт не відчув ніяких змін у порівнянні з позаминулим роком. Це велике наше досягнення, за яке хочеться подякувати всім нашим медичним працівникам. Від найнижчих ланок медсестер, братів, санітарів до керівників. Всі від початку війни залишились на робочих місцях не словом, а ділом. Доводили патріотизм до міста та держави. Окремо хочеться подякувати Міністерству охорони здоров'я, Національній службі здоров'я України, які, не дивлячись на стан війни, продовжували у повному обсязі фінансувати наші медичні заклади. Всього за минулий рік за програмою медичних гарантій до наших медичних закладів надійшло більше 2 мільярдів гривень. Це оплати за надані медичні послуги. Також хочеться подякувати міській владі. Усі виплати, наприклад, за програмою програми здоров'я виплачувались вчасно. Це майже більше 500 мільйонів на потреби медичної системи міста. Окрема подяка всім волонтерам, донорам, великим міжнародним організаціям, партнерам та добрим друзям нашого міста. З першого дня війни небайдужі люди передавали медикаменти, необхідні устаткування, завдяки міжнародним організаціям вдалося втілити ряд великих проєктів. А ще більші проєкти тільки попереду. Разом з тим хочеться подякувати, виказати нашим донорам крові. Це нашим громадянам, які з перших днів війни прийшли у відділення переливання крові завдяки проєкту «Донор крові» та створення телеграм-каналу. При першій необхідності ми отримуємо кров для переливання необхідних груп та резус-факторів. Також велика робота проведена для обезпечення медиків та пацієнтів. Були створені найпростіше укриття – підвальні приміщення. Всі стаціонари міста були забезпечені резервуарами для зберігання технічної та питної води. Запущена програма з фондом ЮНІСЕФ «Збуріння свердловин з артезіанською водою». За останні місяці наші медзаклади працювали в умовах часткових або повних блекаутів. Аби забезпечити наші заклади електроенергію, Одеськмісвітло передавала топливо для генераторів та також різними міжнародними благодійними організаторами передані ще генератори різного типу та потужності. Всього з тими генераторами, які були вже встановлені у медзакладах, на сьогоднішній день 99 різної потужності встановлено генераторів. Тож заклади охорони здоров'я, насамперед, всі стаціонари з автономними джерелами електроживлення, генераторами. Дякую нашому міському комунальному підприємству «Одеса Міськсвітло» за своєчасне надання пального для генераторів, повне технічне обслуговування генераторів. Незважаючи на гостру міграцію населення та відтік кадрів, заклади охорони здоров'я проводили заходи по збереженню кадрового потенціалу. В закладах охорони здоров'я міста
є в наявності 3000 штатних посад, працює з них 2700 лікарів. Укомплектовані з лікарями склала майже 90%. Загальна кількість середнього медичного персоналу, які працюють у закладах охорони здоров'я, складає більше 3000 осіб. Укомплектованість майже 80%. У шести центрах первинної медичної допомоги працює 351 сімейний лікар, укомплектованість 82%. У місті Одеса станом на 1 січня 2022 року кількість населення склала 1 мільйон 10 537 осіб. Народжуваність по місту зменшилась на 30%. Показник народжуваності склав 6,9 на 1 тисячу населення, а в 2021 році 10,1. Хочеться відзначити, що ми маємо думку, буде наша перемога і народжуваність також піде вгору і також буде, як і в 2021 році, або більше. У 2022 році сімейні лікарі міста Одеси надавали первинну медичну медико-санітарну допомогу 512 тисячам пацієнтів, які уклали з ними декларації. Це склало 61% від усього дорослого населення. У 2022 році зареєстровано 1 мільйон 550 тисяч звернень до сімейних лікарів, що на 11% менше, ніж у 2021 році. Після запровадження в країні воєнного стану та наказу у закладах охорони здоров'я з метою забезпечення їх готовності для надання медичної допомоги постраждалим внаслідок військової агресії Російської Федерації проти України, тимчасово було припинено планову госпіталізацію при завантаженні понад 70% ліжкового фонду. Потужність комунальних 8 стаціонарних медичних закладів міста Одеси складає 3450 ліжок, на яких в 2022 році пролікувано 67 тисяч дорослих та 7500 дітей. Не залишалися поза увагою медичних працівників і внутрішнє переміщення особи. В закладах охорони здоров'я ця категорія пацієнтів забезпечується необхідною медичною допомогою та лікарськими засобами відповідно до статусу. Станом на 01 січня 2023 року в центрах первинної медичної санітарної допомоги медичну допомогу надано більше 25 тисяч переселенцям, з яких 2720 осіб, які були проліковані в стаціонарах міських лікарень. Також активно працюють 4 центри гуманітарної допомоги, в яких у кожному районі міста з укомплектованими медичними пунктами, в яких можна пройти, заключити внутрішнім переселенцям, заключити декларацію та пройти вакцинацію від ковіду. Дитячими міськими поліклінікам міста Одеса та дитячими міськими лікарнями номер 2 та 3 і також у дитячому консультативно-діагностичному центрі Резника надається медична допомога внутрішньо переміщеним дітям. Станом на 1 січня 2023 року надана допомога більше 3800 дітей даної категорії. З них 96 дітей з інвалідністю за потребою забезпечені лікарськими засобами, 52 дітини. 17 дітей проліковано в стаціонарних дитячих міських лікарнях. За потреби дитячому та дорослому населенню видаються направлення на проходження обстеження та рецепти на забезпечення лікарськими засобами за урядовою програмою «Доступні ліки» та відповідно до постанови Кабінету міністрів України. У забезпеченні лікарськими засобами та технічними засобами реабілітації на пільгових умовах
в 2022 році, хоча і воєнний стан, наше комунальне підприємство «Одеспар» продовжувало видавати технічні засоби та лікарські засоби. На обліку у медзакладах Одеси у 2022 році перебувало 171 тисяча дітей та ще 2800 дітей більше, ніж у 2021 році. Протягом останніх років відмічається чітка тенденція до зростання кількості дітей, які перебувають під наглядом дитячих міських поліклінік, уклавши декларації з лікарем-педіатром, незалежно від місця проживання, включаючи мешканців прилеглих населених пунктів області. Амбулаторна медична допомога дітям надається сімома дитячими поліклініками, до складу яких входять 18 амбулаторій. Слід відмітити високий рівень укладання декларацій з педіатрами та середня кількість дітей у одного педіатра біля 900 дитин при максимальній рекомендації 900. Хочеться відмітити, що продовжувалась вакцинація наших діточок по місту Одеса. За підтримки Міжнародного благодійного фонду ЮНІСЕФ всі наші дитячі поліклініки були розташовані нові камери для хранення вакцин. Також хочеться відмітити, що продовжувалися капітальні ремонти в наших лікарнях. Так, в таких лікарнях, як дитяча міська клінічна лікарня номер 3, ведуться будівельні та ремонтні роботи приймального відділення травматологічного пункту. В КНП міська клінічна лікарня номер 1 продовжується реставраційні роботи та капітальний ремонт хірургічного відділення та тривають ремонтні роботи у нейрохірургічному відділенні. В КНП міська клінічна лікарня номер 5 завершені роботи зі встановленої системи газоаналізу. В КНП міська лікарня номер 10 завершені ремонтні роботи відділення хіміотерапію та приміщення для встановлення ангіографа. Також закуплений ангіограф та він встановлений та тривають роботи з введення обладнання цього в експлуатацію. Завершені роботи зі встановлення та підключення рентгенологічного апарату в КНП міська дитяча лікарня номер 2. Завершені заміни поточного обладнання та ремонту харчоблоку в КНП міський спеціалізований будинок дитини номер 1 та в КНП міська клінічна інфекційна лікарня продовжується капітальний ремонт та реконструкція лікувального корпусу, дитячий корпус, встановлення та підключення до системи киснепостачання лікарні, прибрані за рахунок державної субвенції кріоциліндр ємкістю на 3 тонни. В КНП пологовий будинок номер 5 проведено капітальний ремонт електрощитових операційно-реанімаційного блоку. Також хочеться відмітити, що в планах на 2023 рік за підтримки міської влади будуть відкрити нові сучасні відділення реабілітації в наших провідних лікарнях 1, 10 та 11 лікарні. Дякую.